9 липня преподобного отця нашого Давида ще в Солуні. Одного разу монахи запитали ігумена Паладія, що найбільше його заохотило вступити до монастиря. Він відповів на це так: «Я родом із Солуні, Македонії. За нашим містом у келії, яку влаштував собі на дереві, подвизався Божий старець Давид, що прийшов до нас із Месопотамії. Він прожив там 80 років, завжди веселий, милосердний, готовий кожного навчити і наставити на дорогу спасіння. І спеку, і холод все зносив старець терпеливо. Сталося так, що воїни, які стояли вночі на варті, на мурах міста, побачили, як з келії святого Давида через вікно струменить чудесний вогонь. І так діялося кожної ночі, аж до його смерти. І я не раз бачив той вогонь і думав, якщо Бог вже за життя дає своїм вірним слугам таку велику славу, що ж тоді їх чекає там у небі? І ця думка привела мене до монастиря. З цієї розповіді бачимо, як жив преподобний Давид. Бог прославляв його силою творити чуда. Одного разу в присутності імператора, коли святий Давид хотів запалити кадило, та не мав кадильниці, він узяв вуглини голою рукою, і жодної шкоди йому не було. Однак, поки він осягнув велику святість, мусив побороти тяжкі спокуси, та він усе подолав і свій подвиг довів до кінця. Нині Господь вінчає його небесною славою. Помер святий у глибокій старості, близько 540 році. Преподобний отче Давиде, моли Бога за нас.